Був в Сучаві на прохання генерального консула Румунії в Україні. Зустрівся з головою повітової ради, з президентом повіту. Відвідали аеропорт Сучавський. Він відремонтований, зроблена реконструкція. Нещодавно, буквально 2 тижні тому, він почав працювати після декількох років в реконструкції. І консул Румунії в Барселоні повідомила, що є авіакомпанія Барселони, яка готова забирати пасажирів з Чернівців, Сучави на Барселону. Ну, обговорювали в більш широкому контексті. Це найближчий до нас аеропорт діючий, як і ми до них. Він може бути для нас резервним, і ми для них резервними. Обговорювали питання спільної співпраці. Тобто пасажири із України, із Румунії цікаві авіакомпаніям більше, ніж, скажімо так, пасажири тільки одного аеропорту. Для того, щоб кооперуватися, спільно вирішувати і технічні питання, і питання організації економічної роботи аеропортів, рейсів.